Ну, а далі поговоримо більше про конкурс для молодих науковців, військовослужбовців та вчителів. Їм пропонують проаналізувати скінченість Росії та стати учасниками конкурсу ЕСЕ «Світ без Росії. Нові виклики та перспективи». Тож більше деталей про проведення цього конкурсу дізнаємося від співорганізатора та члена журі конкурсу, керівника дослідницьких програм Недержавного аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень» Юрій Олійник. З нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Юрію. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас, вітаю всіх глядачів. Радий поділитися з нашою роботою, нашою інформацією, тому що українські студії стратегічних досліджень регулярно, вже майже 9 років, проводимо різноаналітичну роботу, безпекові галузі, проводимо широку ідейний світоглядовий форум «Бадарівські читання». І в рамках них цьогоріч ми теж робимо конкурс студентських есе, який вже проводили неодноразово, зокрема минулого року на тему філософії, яка буде Україна після перемоги. А цього року ми концентруємось на зовнішніх певних обставинах, яка місце України в новому світі і, власне, що нам робити з постросійським простором. Тому що осмислення... Тема для есе цього разу дуже цікава – скінченість Росії. Тому що усі ми мріємо, що, власне, і розуміємо, що для української безпеки потрібно, аби Російської Федерації як держави взагалі не існувало. Як ви саме обирали цю тему і чому на ній зупинились? Ну, власне кажучи, це тема класична для розуміння ще класики української думки політичної, націоналістичної думки. Це з Юрія Липа, Ярослав Стецько, це з 20 століття. Вони говорили постійно, що на цьому східноєвропейському просторі при існуванні Московської єдиної імперії неможливе існування вільної України. І вільна Україна сильно можлива тільки тоді, коли буде розформатовано, вивільнено ті території, ті народи, які зараз знаходяться досі у складі Російської імперії. І ми продовжуємо цю лінію. Ще в 2015 році ми зробили круглий стіл на тему, як нам облаштувати Росію, де теж на тему окремих регіонів, окремих народів, боротьби за визволення цих народів, їхньої справжньої ідентичності, прихованої Москвою, розмовляли. Видали теж тоді книжку, яка вже, звичайно, зараз на даний момент трошки застаріла. Тому ми плануємо цьогоріч УССД видасть книжку до «Бандерівських читань» у лютому, вже і після конкурсу, і після власне наших дискусій, які ми проводимо по містах України, видасть книжку на тему, як зараз ситуація справжня, економічна, політична, етнічна передусім в Росії, і у тих різних регіонах Росії, і в тих народів, які зараз залишаються поневолені нею, яких Росія посилає на війну з Україною, яких Росія забирає ресурси. І ми розуміємо, що це вивільнення цих народів – це не якесь ідеалістичне завдання, це реальний інтерес України. Бо тільки тоді Україна буде, по суті, захищена від агресії, буде вільною, буде стабільною, коли простір, постросійський простір на території останньої великої імперії буде зачищений від імперіалізму, буде вивільнений. І буде, власне кажучи, можливість для розвитку в різних народів. І саме зараз пора думати вже, молоді особливо, ми закликаємо молодь думати саме з точки зору українських інтересів, яке місце України буде в цьому постросійському світі, як ми можемо впливати на ті народи, на ті нові республіки, як з ними співпрацювати, яка буде конкуренція з іншими, можливо, державами зовнішніми, чи мусульманського світу, чи китайського, які її оточують зараз Росію. І саме усвідомлення цього процесу, обмірковування, воно має закласти фундамент для правильного мислення майбутніх українських і дипломатів, політологів, власне, гуманітаріїв і взагалі всіх мислителів, які цікавляться цією темою і зможуть в майбутньому представляти Україну. За вашими спостереженнями особистими, наскільки молодь взагалі розуміється у геополітичних процесах, які зараз відбуваються, до чого це може призвести до майбутнього, і які є шляхи, аби більше молоді таки залучити?
Ну, з досвіду наших конкурсів, які ми проводили неодноразово, це досить таки реально. Багато молоді пише матеріали. Цікаво, багато пише хороші матеріали. От, наприклад, ми, як організація України, власне, Український суд стратегічних досліджень, ще в 2017 році, коли проводили конкурс під час п'ятих бандерівських читань, у нас багато цікавих людей написало. І, зокрема, переможцем конкурсу був Олександр Чупак, який пізніше став нашим експертом, теж залучився до УССД. Зараз він часто по економіці коментує і в українських різних новинах, по телебаченню, в ЗМІ різні питання економічної безпеки. У нас є люди, які теж були студентами, писали на конкурс під час шостих бандерівських читань щодо економічних проблем. Минулого року, які писали, були переможцями нашого конкурсу, власне, філософія української перемоги. Їм це дало певний стимул. Вони стали більш активно писати для різних сайтів, для різних залучати. І вони стали актуальні, їхні напрацювання, власне, в експертному середовищі. Вони, так би мовити, нова кров приходить в оце мислення, нова молода кров, молодим, яка якусь певну дає енергетику і передусім напрям до роботи. І я скажу, досить багато робіт є різних, звичайно, багато є по не дуже таких на рівні середнього рівня, але багато і хороших робіт. І ми часто широко, ми коли проводимо конкурс, дуже дискутуємо всередині журі, кому навіть не те, що кому дати призові місця, а навіть кого в десятку першу включити, бо досить такі реальні конкурентні є роботи. Тобто молодь цікавиться, молодь думає і є певне мислення. Давайте трохи більше деталей про конкурс, власне, сам для тих, хто захоче взяти участь. Кого запрошуєте в першу чергу до участі? Ну, власне, запрошуємо молодих науковців, молодих авторів загалом, хто цікавиться темою віком до 32 років. Це військовослужбовці, це і студенти вищих навчальних закладів, це і аспіранти, вчителі, науковці. Але загалом люди, які думають і можуть написати, які представляють молодь. Термін подачі, звичайно, досить таки невеликий, але розумній людині завжди є, що висловитися. Тому ми до 10 грудня 2023 року збираємо роботи і згодом протягом місяця будемо опубліковані наші результати від журі. Ми завдяки допомозі, оскільки наш директор нашої організації, Український суд стратегічних досліджень Юрій Сиротюк, він зараз знаходиться на фронті, безпосередньо в 5-й штурмовій бригаді. Власне, його він та його побратими, вони зібрались і також допомагають фінансово навіть у призовому фонді, у збору його. Так, зник у нас зв'язок із паном Юрієм, зараз намагаємося його відновити. Ну і нагадаю, що говоримо про конкурс, який зараз оголошений військовослужбовцями теж, зокрема, аби проаналізувати скінченість Росії і стати учасником, власне, конкурсу ЕСЕ «Світ без Росії. Нові виклики та перспективи». Більше деталей, власне, дізнаємося, пане Юрій повернувся до нашого ТР, тому більше деталей зараз почуємо. Щодо формату, чи є якісь вимоги, яким має бути есе? Ну, формати, звичайно, там 14 шрифт, близько до 15 тисяч знаків, тобто десь 8 сторінок, в середньому А4. Але ми не накладаємо якихось жорстких вимог щодо науковості чи щодо формальності. Власне, з одного боку, не обов'язково жорстко різних посилань, там, як знаєте, як пишуть дисертації, як пишуть власне наукові роботи, статті, але водночас це не має бути літературне есе, просто роздуми. Це має бути підкріплені науково-публіцистичний твір, тобто такий середній шлях між цими лініями, просто поетичне там розмірковування і просто суха наукова стаття. Це має бути науково-публіцистичний
Так, поєднання науковості і публіцистичності, тобто фактичності, використання, творче переопрацювання тих реалій, реальних фактичних речей. Власне, детальніше кожен може ознайомитися у положенні конкурсу. Положення конкурсу, посилання на нього є і на нашому сайті «Українській студії стратегічних досліджень», і на Facebook-сторінці події нашого конкурсу, і, власне, які ми організовуємо. Тому також закликаю всіх бажаючих і молодь, студентів передусім, але і всіх дослідників молодих долучатися і міркувати над таким питанням, яке місце, чи може Україна стати лідером, які можливості регіональним, світовим лідером, як нам відповісти на ту загрозу, як нам бачити Росію в майбутньому, як і взагалом, яка буде ситуація в цьому світоєвропейському, північно-азійському просторі з точки зору різних людей. Але, звичайно, ми цікавимося розвитком української інтелектуальної думки. Ще би, звичайно, хочу згадати, що ми проводимо конкурс в рамках бандерівських читань, під час яких буде видана окрема книжка саме різних українських закордонних авторів на тему саме російської території, глибока робота, але цікава буде з український погляд на Росію, якого так не вистачає, оскільки ми тільки московський погляд на Україну чуємо, трошки їх треба більше, їх аналізувати і нам, і їм це нав'язувати, наш погляд на них. Власне, теж ми закликаємо долучатись до допомоги, ми будемо запускати її фінансовий збір, оскільки наша робота не фінансується державою, але ніякими якимись одними фондами чи групами, окремими людьми. Тому ми до кожних українців звертаємося, широко збори на наші проекти проводимо, закликаємо фінансово підтримати також діяльність нашого центру і наш найновіший проект про облаштування Росії. Хто обиратиме переможців цього конкурсу уже у грудні? Власне кажучи, в нас є близько, журі складається з 8 людей. Це наші представники, експерти Української студії стратегічних досліджень, це представники ряду також наукових інституцій, такі як Інститут національної пам'яті, які, власне, там є, працюють, але теж неформально нам допомагають на громадських засадах. Власне, експерти залучаємо теж, які в темі Росії, в темі україно-російських стосунків знаються. І, власне, це журі в нас буде опубліковано конкретно про прізвище і регалії всіх, але воно, звичайно, рішення буде прийматися консенсусом, рішення кожен оцінюватиме всі роботи і, власне, будемо виносити разом певну спільну оцінку, обговорювати, як кажуть, в нас широко дискусії виникають на цю тему, хто ж найкращий, але, в принципі, ми знаходимо цей компроміс, щоб врахувати різну думку і різних людей. Тобто, власне кажучи, можу згадати, що будуть той же Ростислав Мартинюк, який є представником дослідження Росії фіно-угорського світу, буде у нас. З наших експертів Української студії стратегічних досліджень Олександр Чупак, Тетяна Бойко, я, Юрій Олійник. Власне кажучи, ми теж шукаємо, що хочемо розширювати коло журі. І, власне кажучи, сподіваємось, рішення буде зважене. Поки що, дякувати Богу, в нас вдавалося знаходити найкращі роботи, і люди, які були переможцями наших конкурсів, потім демонстрували бажання розвиватися, працювати, більш ставали ще активнішими, ніж раніше були. І це тішить, тому що не просто щось провели для галочки, а це не тільки інтелектуальний продукт, але й людину спонукало до саморозвитку. Ви згадували про те, що військовослужбовці доєднуються до призового фонду для переможців. Розкажіть про те, що отримують переможці. Власне кажучи, призовий фонд складатиме мінімум 18 тисяч гривень. Тобто перше місце одержить 10 тисяч гривень людина, друге місце – 5 тисяч гривень і третє місце – 3 тисячі гривень. А можливо, будуть, деколи ми практикували, але це ще буде узгоджуватися,
інші роботи, які не війдуть в призові, але також будуть якось цінно нами оцінені, як вагомі, ми, можливо, ще якось зробимо добровільно, ще якісь додаткові премії, але це поки що, знову ж таки, на етапі можливості. Поки що можемо гарантувати, власне, нагороду для перших трьох місць. І ми думаємо, що саме найбільш люди, найкращі, найбільш активні і не просто розумні, але й мудрі будуть долучатись до нас і робити оце зрушення. Загалом зараз ми розуміємо, що саме в руках Збройних сил України майбутній можливий розпад Російської Федерації. Взагалі, ви при спілкуванні з військовими, чи запитували у них, чи вони розмірковують на цю тему, про яку будуть усі охочі писати есе? І якщо так, то як вони бачать скінченість Росії? Звичайно, я ж сам так само багато з військовими спілкуюся, там їздимо на фронт з волонтерською допомогою, що кілька місяців. І різні є погляди, звичайно, але більшість є певне розуміння, що не варто ворога недооцінювати, що Росія переозброюється, Росія розвиває військово-промисловий комплекс, Росія все-таки не така слабка, як нам здається. Але всередині в неї є така гнилизна, насправді ця структура зовнішньо-монолітна, всередині багато тріщин, що показав і бунт Пригожина, і події, які зараз відбуваються все більше в різних республіках, від того самого Дагестану згадуючи. Тому, насправді, є розуміння, що боротьба складна, це не на один рік. Всі військові кажуть, ніхто не вірить, що буде, що перемога всі вірять всім, але що вона буде надто швидко критично відносяться, тому бачать, що ще, можливо, рік-два і навіть більше треба буде нам. Можливо, буде пауза у війні, буде ще одна війна. Але результат пришвидшити може дійсно тільки внутрішні проблеми, внутрішня перебудова самої Російської імперії. Тобто, в принципі, всі розуміють, що саме допомога визволенню цих народів уярвлених – це один з важливих факторів пришвидшення власне нашої перемоги. Минулого року, до речі, темою для есе була філософія української перемоги, і ми досі над цим продовжуємо розмірковувати. Тоді які думки лунали від еліти наукової? Власне, від, каже, молодої, майбутньої справжньої еліти інтелектуальної. Різні думки лунали і про економічне облаштування, і про політичні реформи, і про місце України як геополітичного лідера, як що ЗСУ стане, як більш досвідчена армія в Європі, стане гарантом безпеки у світі. Але одна з тем була така найбільш цікава, які присвятили увагу десь близько 5 конкурсантів, один, зокрема, переможець, наш головний переможець Павло Радь зі Львова попереднього конкурсу. Це тема демографії. Тема, як нам зберегти падіння нашої нації в демографічну прірву, як відтворити населення, як зберегти заселеність. Бо неможлива сильна економіка, держава і армія без населення, яке буде банально утримувати цю територію, не давати їх іншим сусіднім групам людей, які можуть на неї претендувати, які будуть більш сильнішими. І тобто тема була поставлена, були окремі цікаві, важливі рецепти, які ми оцінили, звичайно, і переможця найбільше, але тема потребує подальшого обговорення, удосконалення і осмислення на рівні всього держави і на рівні народу. Тому що в нас фактично, тема падіння населення, величезна міграція біженців до Європи, хто з них повернеться, який буде рівень народжуваності тут, як піднімати рівень народжуваності, як допомагати молодим сім'ям, як підтримувати великі сім'ї, як підтримувати повернення людей після війни в Україну. Про це мало говориться. Багато уваги приділяється різним скажімо, з пальця висмоктаними незрозумілим ідеям про якісь там права різних осіб, які там чи не поділяють, не хочуть розмножуватися, що вони там якісь альтернативні способи життя. Про це всі дуже багато міркують. Там про якісь права окремих людей,
а саме про права цілої нації, власне, про майбутнє наших дітей і хто буде на цій землі жити, дуже, на жаль, не лунає у ЗМІ, не лунає на телеканалах. І ми хочемо теж, звичайно, це будемо піднімати, продовжуємо піднімати і хочемо донести оці напрацювання, навіть ті, що молодь сигналізує, що щось треба з цим робити, до ширшої громадськості. Дійсно, багато питань важливих попереду і багато викликів в Україні ще попереду. Одні з тих, про які ви сказали. Давайте на завершення ми ще раз окреслимо для тих, хто хоче взяти участь, для усіх охочих. Алло. Власне, так, пане Юрій, чи чуєте нас? Так, вже чую, так. Так, давайте ще раз окреслимо, власне, для глядачів, для тих, хто захоче взяти участь у конкурсі, де отримати необхідну інформацію і куди надсилати есе. Власне кажучи, на сайті «Українські студії стратегічних досліджень» ви зможете знайти цю інформацію. Тобто, якщо вводите в Гуглі просто «Українські студії стратегічних досліджень», «Недержавний аналітичний центр» або в Фейсбуці, і заходите в нас оголошення про конкурс «ЕСЕ». Є подія, яка називається «Конкурс ЕСЕ для молоді. Світ без Росії. Нові виклики та перспективи» називається. Заходите, дивіться наше положення, наші умови, теми, на які треба розписано докладно, більш-менш вони широкі, але докладніше написано, як писати. І, власне, долучаєтеся, запрошую. Дякую. Молодь долучатися і всіх інших підтримувати і фінансово, і інформаційно, і поширити інформацію. Дякую, пане Юрію, за те, що доєдналися до нашого етеру. Нагадаю, співорганізатор та член журі конкурсу, керівник дослідницьких програм Недержавного аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень» Юрій Олійник був з нами на зв'язку.